Більше 100 полтавських рятувальників приєдналися до акції «Твоя кров рятівна». Надзвичайники стали донорами для онкохворих дітей, лікування яких потребує систематичної нагальної допомоги. Проте до станції переливання крові полтавські рятувальники приходять не лише під час таких акцій. Вони – часті гості у цій медичній установі. Немало працівників вашого підприємства, около 10 чоловік, я можу так по пам'яті сказати, що є донорами тромбоцитів. Це крайне важливе акция, потому что в этих тромбоцитах нуждаются люди и взрослые, и детки, которые страдают гематологическими заболеваниями. И в любой момент мы можем позвонить, и такие доноры приходят. Всеукраинская акция «Твоя кров рятівна» відбулася у всех местах Украины.